Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. І зараз ми говоримо про таке. Медичний фронт у світі відзначає День сімейного лікаря. Сьогодні в наших гостях сімейна лікарка Підгородинської амбулаторії Віра Войтенко. Та, власне, експертка Департаменту охорони здоров'я з питань загальної практики сімейної медицини Надія Пучкова. Пані Надія, вас вітаю. Ну що ж, почнемо, як то кажуть, з теорії. Розкажіть, будь ласка, пані Надія, що таке сімейна медицина, як сімейна медицина працювала до війни, що змінилося? Ну, добрий день, шановні глядачі. Керуючись нагодою, що все-таки ми відзначаємо День сімейного лікаря, я користуюсь цією нагодою і вітаю всіх сімейних лікарів Дніпропетровщини з цим святом, а також всіх сімейних медсестер, санітарочок, головних лікарів і всіх-всіх-всіх, хто працює на царині сімейної медицини з їх професійним святом. Сімейна медицина, якщо говорити так доступними простими словами, це вид медичної допомоги, коли ціла родина, незалежно від її складу, віку членів сім'ї, місця проживання, може наглядатися у одного лікаря, у сімейного лікаря. Сімейна медицина, як інституція, характеризується рядом якостей. Це доступність. Сімейний лікар працює в амбулаторії. Амбулаторії, як правило, розташовані найближче до місця проживання пацієнтів, як в сільській місцевості, так і в містах області. Ми намагалися це створити, коли створювали наші заклади. Це загальність, загальністю вона характеризується, тобто обслуговує сімейний лікар незалежно від віку, від статі, від місця проживання, від релігійних уподобань. Також характеризується безперервністю, тобто спочатку, з першого дня народження і до останніх днів життя пацієнт наглядається одним лікарем, сімейним. Також можна характеризувати її персональним характером, тобто лікар лікує не хворобу, а лікує пацієнта. Він відноситься до кожного індивідуально. Це основні такі якості. І ще є у нас і орієнтованість на сім'ю, і ряд характеристик, але це основні характеристики сімейної медицини. Як змінилася сімейна медицина після 24 лютого? Адже багато людей переїхало і втратили зв'язок саме фізичний так зі своїми сімейними лікарями. Ну, сказати, щоб принципи сімейної медицини дуже в нас в області змінилися, я не можу. У нас заклади як працювали, так і працюють. У нас є заклади комунальної власності, які надають первинну сімейну медицину. Є заклади приватної власності, до речі, їх десь порівну в області. Хоча лікарів, які працюють в комунальних закладах, значно більше, десь 4-5 разів більше, ніж тих, які працюють в приватних. Тобто заклади продовжують працювати. Дещо зменшилась кількість пацієнтів, частина виїхала, але частина ще приїхала. Так, ви ж знаєте, що в нашу область приїхала велика кількість переселенців, біженців, яких прихистила Дніпропетровщина. І ці люди, вони звертаються в наші заклади, в нашу, на нашу первинку. Є нормативний документ Міністерства охорони здоров'я, якого ми дотримуємося. Сьогодні, незважаючи на те, що наші пацієнти раніше прикріпилися до сімейних лікарів, до лікарів, які надають первинну медичну допомогу, і залишаються за ними закріпленими, ми не наполягаємо, щоб пацієнти, які приїхали, жителі інших областей, перезакріплювалися від своїх лікарів до наших лікарів. І незалежно від їх декларацій надається первинна медична допомога у наших закладах. Це і нагляд за хронічними захворюваннями, це і вакцинація від коронавірусної хвороби, вакцинація за календарем щеплення і надання паліативної допомоги. Тобто всі проблеми, які є і в наших мешканців, і в мешканців, які приїхали до нас, пацієнтів, наша первинна медична допомога задовольняє.
Пані Надія, скажіть, будь ласка, як багато, якщо є кількість сімейних лікарів на Дніпропетровщині? Сьогодні в закладах охорони здоров'я Дніпропетровщини працює десь 1900 лікарів, які надають первинну медичну допомогу. Сьогодні ми під терміном «сімейний лікар» якби об'єднуємо лікаря загальної практики сімейної медицини, так повністю його посада називається, лікаря-педіатра і лікаря-терапевта, оскільки на сьогодні дозволено працювати в закладах первинної медичної допомоги і ще оцим двом спеціалістам. То цих лікарів у нас в цих закладах, як приватної, так і комунальної власності, десь 1900. Саме сімейних лікарів, лікарів, які повинні наглядати і мають наглядати пацієнта все життя, десь 1500. Нагадайте, чи змінилася кількість максимально так пацієнтів, скільки може брати один лікар? Ні, ви знаєте, у нас первинна медична допомога досить добре унормована наказами Міністерства охорони здоров'я. Є наказ 504, який прописує порядок надання первинної медичної допомоги. В ньому чітко прописано нормативи, яку кількість населення може обслуговувати лікар-педіатр, лікар-терапевт і сімейний лікар. Сімейний лікар – це десь 1800 осіб населення. Але зазвичай лікарів не вистачає на більшості територій, і лікарі обслуговують і 2000, і 2200, як декому скільки прикріпилось. Якщо лікар перетинає оцю позначку так, ну, 1800 пацієнтів, то ті, які йдуть наступні, там за них зарплатня нараховується трохи менше. Так? Там є коефіцієнти. Там є коефіцієнти, угу. Раніше були. Ну, зараз я повинна вам сказати, що трошки відійшли від цих нормативів. Зараз регулюється, ви ж знаєте, документи і Кабінету міністрів, і Верховної Ради, які на підвищення заробітної плати лікарям, і сімейним лікарям, і всім лікарям. У нас лікарі зараз не можуть отримувати менше 20 тисяч, і медичні сестри 13-500, правильно я говорю, Віра Вікторівна? І зважаючи на це, навіть якщо лікар і більше прикріпив, да, здавалося б, йому повинні зняти частину заробітної плати, ну, він не може отримувати менше 20 тисяч. Це прекрасно, ви не є, правильно вас розумію. Тобто зараз на Дніпропетровщині лікар не отримує, лікар так не отримує менше 20 тисяч гривень. Так. Угу. Якщо працює на повну ставку, ну, лікарі ж можуть працювати, угу. Розумієте, да, на 0,5 і на 0,25. Скажіть, будь ласка, чи досі лишається проблема відсутності альтернативи в селах? Що я маю на увазі? Коли лікар один, не всіх він може влаштовувати, однак через те, що немає вибору, а їхати як мінімум в сусіднє село або ж в якийсь так район, це занадто далеко і довго. Чи досі ця проблема лишається? Ну, я повинна вам сказати, що, звичайно, з війною ця проблема у нас погіршилася, вона поглибилася, оскільки частина лікарів виїхала із міст, частина лікарів виїхала з сільської місцевості. Правда, не така велика кількість лікарів полишила свої робочі місця, але це є. Ну, ви говорите, що це проблема. Ця проблема може бути і в містах, не тільки в сільській місцевості, коли живеш на одній території, а тебе лікар не влаштовує в цій амбулаторії, вона до тебе найближча, і ти вибираєш лікаря. У нас є пацієнти, які обрали сільської місцевості лікарів і в Дніпрі, і в Кам'янському, і навколишніх сіл, вибирають лікаря там, де їм краще, де вони вважають. Є проблема незабезпеченості лікарями, так? У нас десь укомплектовані сімейними лікарями по області 82%, тобто розумієте, що 18% і ще проблемні. Це було до війни. Зараз статистику не збирали через певні обставини. Ну, я думаю, що вона не покращилася. Але, знову ж таки, і в сільській місцевості пацієнти мають право обирати лікаря. І вони, повірте мені, своїм правом користуються. Ну, а якщо вже є такі пацієнти немобільні, паліативні, які не можуть нікуди виїхати,
І я думаю, що якщо до них заїжджає лікар, який там суміщає, до якого вони прикріпились, то вони ним задоволені і говорять йому велике спасибі, що в них є лікар. Добре, дякую вам за відповідь. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, наскільки розвивається під час війни цифрова сімейна медицина, коли лікар на зв'язку зі своїм пацієнтом, який навіть може бути за кордоном? Ну, у нас в первинній медичній допомозі відразу почалась розвиватися електронна система охорони здоров'я. Це і амбулаторні карточки, і записи на прийом, і на відвідування до лікарів. Далі, ви знаєте, була програма «Доступні ліки» введена, це знову ж таки електронна система охорони здоров'я. Далі направлення до лікарів вузьких спеціалістів, це знову ж таки електронна система охорони здоров'я. І консультації за телефоном. У нас на первинній медичній допомозі є телемедичні консультації, коли лікарі зв'язуються з лікарями закладів охорони допомоги спеціалізованих закладів і консультують своїх пацієнтів. І з допомогою телефона або того ж вайбера, або інтернету зв'язуються пацієнти з лікарем, якщо хочуть вирішити якусь проблему або направити якийсь документ, щоб не нести лікарю, а він подивився. То електронна система охорони здоров'я в нас в області працює. Зараз введені електронні лікарняні листи, ви знаєте, що не потрібно йти і отримувати, чи закривати, можна закрити і в електронному режимі. Як зараз здійснюється, якщо пацієнти виїхали і не хочуть полишати свого сімейного лікаря, вони можуть з ним вирішувати певні проблеми і по телефону. Наприклад, тут є, виїжджають з маленькими дітьми, не беруть дані там про вакцинацію, вони зв'язуються з сімейним лікарем, їм цю форму 63-ю беруть з там архіва чи з амбулаторної карточки і пересилають на вайбери, і вони вже мають цю форму і там по місту життя показують, як дитина вакцинована, що повинно далі робити. Можна проконсультувати якісь питання, такі, які лікар може відповісти, а які скерує далі до якогось спеціаліста чи скаже, що будь ласка, йдіть до лікаря, це проблема, яку потрібно вирішувати в офлайн-режимі. Дякую вам за відповідь. Пані Віро, розкажіть, будь ласка, де працюєте, як навчалися? Працюю під Городненській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Там працюю вже 27 років. То в мене вже третє покоління пацієнтів вирішується, коли приходять і кажуть: Віра Вікторовна, можна ми нашу дитину прикріпимо до вас? Ви мене наблюдали з дитинства, мені кажеться, що я вже достатньо доросла для того, що вже зрослі люди вважають мене лікарем, яких я їх наблюдала з пологового будинку. Що хочеться сказати? Сімейна медицина, ну, вона вже вросла в наші корні, і тому іншого не, мабуть, для маленьких містечок і сіл іншого і не потрібно, так як цей лікар може знати всю родину до третього коліна, це теж дуже добре, ти знаєш, як звернутися, які там є хронічні захворювання в сім'ї, який уклад сім'ї, чи можливо цю дитину залишити лікування амбулаторно, чи конче треба її госпіталізувати, бо сім'я з цим не справиться. Тут дуже багато нюансів, які нам дають прерогатива сімейна медицина. Тому... Як багато у вас пацієнтів? У мене прикріплено до мене 1822 пацієнта, 480 з яких це діти. Скажіть, будь ласка, чому обрали саме цю професію? Давайте пригадаємо. Професія лікаря? Мені здається, що я народилася з бажанням стати лікарем. Ну, так склалося, що в моїй сім'ї я була далеко не перша дитина, яка вижила, і тому культ лікаря, який дав родині цю дитину, був дуже великий. Тому, ну, мабуть, з молоком матері я впитала бажання стати лікарем і повагу до цього фаху. Скажіть, будь ласка,
Чому саме сімейним лікарем стали? Між якими так вже профільними спеціальностями обирали? Ну, я починала навчатись на педіатричному факультеті. Так склалося в сім'ї, що я закінчила лікувальний факультет. Тобто для мене і дивиться, і дорослих, і дітей не було якоюсь страхом, якимсь табу. І тому, коли почала працювати підгороднім терапевтом, ну, нема педіатра, значить дитину подивися, ти приїхав на виклик до дорослого, а в сім'ї ще троє дітей хворіє, ти дивишся їх всіх. І коли появилася можливість пройти навчання за фахом сімейної медицини, воно так і склалося, що я овладіла цією професією і так продовжую працювати. Ну, якось так вийшло. Чи згодні ви з тим, що сімейний лікар часто стає таким собі родичем родини? Для деяких родин ти стаєш, ну, майже членом сім'ї, того, що ти багатьми ми стали приятельські відносини, тому що, ну, із року в рік, із проблеми в проблему, і знаходили спільні і інтереси, і спільні. Тобто, в принципі, проблеми, навіть, які ми вирішували разом. Навіть друзів собі деяких знайшли, да, з клієнтів. Можна сказати, що і так. Клас. Скажіть, будь ласка, наскільки ваша професія осучаснилася? Ну, наприклад, там 10 років назад, коли ще, да, не було реформи сімейної медицини. Завдяки цій професії, мені кажеться, що мій вік зупинився. Я не стаю більш старшою, бо володіваю тим, чим володіють наші діти і вже внуки. І комп'ютеризація нашої професії, і ті гаджети, які ми використовуємо, і та ж саме телемедицина, яка дозволила нам розширити свої, і ті апаратура, яку ми отримали і яка працює на IT-основі, це дуже сучасно і це дуже удобно. Ну, дивіться, якщо пацієнт прийшов, я його можу оглянути, зробити кардіограму, яка мені на комп'ютері розпечатається, за допомогою аналізаторів зробити аналіз, отримати результат впродовж 5-10 хвилин. Це дуже вигодно і дуже удобно для пацієнта і для лікаря. Зараз у нас переселенці. Люди приїхали без документів, без амбулаторних карток, без своїх витягів з історії хвороби, ти зайшов в систему, ти бачиш, чим він хворів, коли він звертався, які ліки він отримував, в якому стаціонарі він знаходився. Це дуже зручно і для пацієнта, і для лікаря. Скажіть, будь ласка, от наостанок кілька порад, які б ви дали юним медикам, ті, хто збирається стати сімейними лікарями? Не бояться бути сімейним лікарем. Професія сімейного лікаря не менш престижна, ніж всі інші професії. І якщо молодий лікар може овладівати тими навичками і тими інструментами, які доступні на даний час, він буде завжди востребуваний і він завжди буде гарним лікарем. Клас. Дуже дякую вам за вашу роботу, і що сьогодні до нас завітали. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Надія Пучкова, експертка Департаменту охорони здоров'я з питань загальної практики сімейної медицини. Також в наших гостях сьогодні була сімейна лікарка Підгороднинської амбулаторії Віра Войтенко. Наш ефір сьогодні був присвячений сімейним лікарям та загалом сімейній медицині на Дніпропетровщині. З вами була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.